Учителям затримують зарплати. Нині загальна сума боргу перед ними – майже мільярд гривень. Місцеві бюджети вже почали розраховуватися з освітянами. Та чи вистачить їм грошей, знає Лариса Зубенко. Підручники, табелі, атестати та групи подовженого дня за гроші – вже не новина для батьків. Часто те, що мали б фінансувати місцеві органи, перекладають на плечі сімей. Використовується оце от любов батьків, їхнє бажання створити дітям кращі умови. Місцеві органи влади кажуть, немає грошей на даний момент, ну ви потерпіть, там, давайте якось там своїми силами це організуйте. Та грошей не вистачає навіть на зарплати освітян. Наприкінці року борг становить майже мільярд гривень. Тепер його частково відшкодовують за рахунок місцевих бюджетів. Окремі місцеві бюджети могли забрати частину свого ресурсу і покрити заробітні плати педагогічних працівників, а окремі бюджети змушені були брати кредити, і виникла кредиторська заборгованість. В міністерстві заспокоюють, заборговані гроші вже пройшли через казначейство, тож до нового року вчителі мають отримати зарплату. Всі ці дані, ці перерозподіли ми маємо з рівня області. Область працює з районами, з ОТГ, з містами. І по запевненню керівництва, з якою ми працюємо, якщо ці перерозподіли, ці гроші дійдуть із Нової української школи, і ці перерозподіли, які є, плюс додаткова дотація, майже 400 мільйонів перерозподілу, закриються ті борги, які є на сьогодні. Та якщо цього року грошей на зарплати не стало, що говорити про наступний, коли планують підвищення окладів бюджетникам? Тож йдеться про ймовірне скорочення шкіл. Щоправда, в міністерстві цей процес називають оптимізацією. Пояснюють, не мають змоги фінансувати сільські школи, де в класах по 5 учнів. Тож стимулюють батьків віддавати дітей до навчальних закладів в адмінцентрах. Такі школи називають опорними. Малокомплектні школи, на превеликий жаль, вони і не дають якості. Тут не йде питання тільки те, що недорогі, але вони також не дають якості, і ми це відслідковуємо. Тому, звичайно, ми шукаємо певні важелі і певні механізми, які би стимулювали робити оптимальну мережу і, відповідно, піднімати якість. В профільному комітеті Верховної Ради із політикою міністерства не погоджуються. Кажуть, якщо закрити школи в маленьких населених пунктах, діти не матимуть змоги їздити в опорні через брак транспорту. Невирішеним залишається питання так званих зайвих освітян. На кожного вчителя в Україні менше 9 школярів, тоді як в сусідній Болгарії 12, в Молдові 10, а в Голландії 14. Тож чи матимуть роботу нинішні випускники вишів за спеціальністю педагогіка, залежить від якості освітньої реформи. Лариса Зубенко, Іван Єрмаков, Богдан Савруцький та В'ячеслав Фролов, телеканал Інтер.